Солодкі подарунки отримали і відвідувачі однієї з міських кав'ярень. Тут представники мистецького об'єднання «Магнум Опус» для малечі влаштували справжнє театралізоване дійство, що супроводжувалося читанням віршів. А тоді подзвонила свиня. Пришвидь мені солов'я, рох-рох, ми тоді удвох солов'єм, рох-рох, чудову співанку не. Ні, соловей не співа для свиней, покличте вже краще ворону і знову ведмідь. О, потрібна швидка, учора морського з'їв морж їжака. І отак лише цілий день, дзинь-зелень. Крім розваг, молоді митці для дітлахів провели цікавий майстер-клас по виготовленню справжніх янголят. А Святий Миколай для діток, які цього року добре себе поводили та знають віршики, приготував багато смаколиків.